1 червня у Смілі волонтери громадської організації «Січ» організували і провели масштабну акцію. На бульварі Бобринського вони зібрали неймовірно велику кількість людей. Зі своїми партнерами, дітлахів і підлітків, вони пригощали морозивом і бургерами. Малюкам, котрі завітали на свято, волонтери громадської організації «Січ» запропонували ігрову розважальну програму. Все це, що сьогодні дійство проходить, все за ініціативою волонтерської організації «Січ», яка знайшла волонтерів, спонсорів, яка підготувала це свято, програму. Тобто доклала всіх зусиль, щоб було свято для дітей, щоб в цей час відволіклися від наших теперішніх подій і трішки порозважалися в такий прекрасний день. Не оминули увагою організатори заходу і наймолодших учасників. Батькам немовлят волонтери безкоштовно роздавали дитячі підгузки, молочні суміші, фруктове пюре тощо. Підтримали нас сьогодні, це донор хаус, потім морозиво руть і морозиво хладік. Вони забезпечили цю акцію необхідними матеріалами. Акція розрахована на маленьких дітей, підлітків. Значить, запросили аніматора, який працює, яка долучила свою команду для того, щоб попрацювати з дітьми. Ми бачили і бачимо, як вони зараз в якому такому захоплюючому настрої всі. Проте основні зусилля і діяльність громадської організації «Січ», наголошує Денис, спрямовані передусім на допомогу Збройним силам України. Приємно, що допомагати готові люди різного віку і різного статусу. Зараз люди із старшого віку почали долучатись, ті, які приїхали з окупованих територій. Вони плетуть сітки, вони роблять оці окопні свічки. Зараз ще тютюнову таку запустили лінію для Збройних сил. Тобто і підлітки хочуть бути чимось корисними, і дуже багато людей, які готові долучатись, і ми всіх ласкаво просимо. Чималу допомогу для українців збирають за кордоном і члени української діаспори. Нам зараз допомагає Канада, Іспанія, з Англії є допомога. Зараз наш міжнародний відділ масштабується для того, щоб більше охопити діаспори, які знаходяться в різних країнах, наші українці нам допомагають. Нині усі, хто прагне допомогти і відчуває в собі сили бути корисним, волонтери громадської організації «Січ» запрошують долучитися до роботи Смілянського осередку. Ми знаходимося в місті Сміла, це Соборна 85, це такий волонтерський центр, який запрошує всіх людей, які хочуть допомогти, які хочуть бути волонтерами. Всіх запрошуємо. Слава Україні!